Рухаємося далі. Темами сьогодні, як я вже зазначила, відбудеться позачергове засідання Верховної Ради. Їх відбудеться аж два після 16:00. Дмитро Разумков підписав розпорядження про скликання 27 квітня двох позачергових пленарних засідань парламенту, йдеться в повідомленні. А саме на 16:00 та відразу після нього на вимогу 154 і 153 народних депутатів відповідно. Загалом на цих засіданнях планується розглянути 14 питань. Тут цитата. Скликати позачергове засідання пленарне Верховної Ради України 9-го скликання на 16:00 27 квітня 2021 року, на якому розглянути проєкт постанови Верховної Ради про вжиття невідкладних заходів, спрямованих на припинення бездіяльності органів виконавчої сфери влади у сфері протидії поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2. Можливо, саме тут відбудеться прийняття рішення про посаду міністра охорони здоров'я. І чи покине цей пост пан Степанов, можливо, дізнаємося вже сьогодні. Чутки ширяться з вчорашнього вечора по його звільнення. І як ми спілкувалися з паном Сергієм Калінчуком про цю посаду, він зазначив, що, можливо, кандидатом на крісло міністра охорони здоров'я є заступник нинішнього посадовця, пан Ляшко. Чи станеться так, що він саме обійме цю посаду? Поки невідомо, чекаємо, власне, засідання Верховної Ради, що відбудеться, як я вже сказала, сьогодні о 16:00. І, як зазначають самі депутати, теж відбуваються ось такі пленарні засідання позачергові, через те, що на самих планових засіданнях не встигають розглянути важливі питання через величезну кількість правок, зокрема і по закону про ринок землі. А поки рухаємося далі темами. Додон звинуватив Санду в дестабілізації та вдає, що не проти дострокових виборів. З нами на прямому зв'язку Юлія Осмоловська. Вона дипломатка і виконавчий директор Інституту безпеки Східної Європи. Юлія, вітаємо вас. Дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Екс-президент Молдови Додон звинуватив нинішню президентку Маю Санду в дестабілізації ситуації в країні та запропонував обговорити з парламентом дату дострокових виборів. Що там за ігри в піддавки відбуваються, на вашу думку? Насправді, ігри, скоріше, не в піддавки, а різні стратегії нападу проросійських сил зараз активізувалися. Оскільки, коли Майя Санду приходила до влади, то в аналітиків були очікування, що проросійські сили так просто цю владу не віддаватимуть і будуть ставити під сумнів легітимність проведення цих виборів. Цього не відбулося, і наступна фаза контратаки, якщо хочете, чи реванш цих проросійських сил, вона якраз і очікувалася в контексті проведення позачергових парламентських виборів. Чому це принципово, чому це важливо? Тому що на сьогоднішній день в конфігурації молдовського парламенту проросійські сили, це так званий табір соціал-демократів і демократичних соціалістів, вони складають переважну більшість в парламенті, а партія Майї Санду, вона складає меншість. Тобто, якщо ми говоримо про можливість голосування за ті чи інші закони, давайте згадаємо, принаймні, рішення цього парламенту про введення, надання офіційного статусу російській мові, так комбінація груп соціал-демократів, вона складає приблизно десь понад 60%, тоді як про президентські сили вони складають близько 25%. Відповідно, якраз намір має Санду провести ці позачергові вибори і пояснювалося тим, що вона розраховувала отримати більшу кількість лояльних президенту депутатів, які б можливили проведення необхідних країні реформ. Тому зараз якраз рішення Конституційного суду щодо можливості проведення цих позачергових виборів, яке було прийнято 15 квітня, воно фактично
матеріалізувала цю перспективу проведення дострокових виборів. І, відповідно, вже проросійські сили, які можуть втратити цю перевагу в парламенті, вони зараз активізувалися і розглядують ситуацію зсередини. Ну, що було зроблено? Якраз нинішнім складом парламенту було поставлено під сумнів легітимність чи конституційність цього рішення Конституційного суду про проведення позачергових виборів. Була спроба змінити чинну главу Конституційного суду і відкликати і позбавити повноважень судді ще двох членів цього Конституційного суду. І, власне, на сьогоднішній день тому і утворилася зараз така політична криза, внутрішньополітична, але з зовнішньополітичним аспектом, оскільки ми знаємо, що європейські країни і Сполучені Штати вже досить різко осудили дії молдовського парламенту і сказали, що таке рішення парламенту є брутальним наступом на незалежність Конституційного суду. І в свою чергу російська сторона вчора так само досить агресивно виступила і сказала, що Європейський Союз і Сполучені Штати не мають втручатися у внутрішні справи у Молдові. Тому ми зараз просто знаходимося, ну, фактично в епіцентрі цієї внутрішньополітичної кризи, і динаміка розвитку поки що не зрозуміла. Юлія, чи має Додон достатньо підтримки всередині країни для дострокових виборів? В принципі, проросійська чи лояльні російській стороні молдавани, їх достатня кількість, але якраз є ризики того, що якщо будуть позачергові парламентські вибори, партія Додона і ті, хто зараз формують таку, ну, скажімо, там проросійську коаліцію, вони можуть втратити ту кількість місць, яку мають на сьогоднішній день. Я сказала, що сумарно лояльні до Росії сили в парламенті зараз складають понад 60%. За результатами до чергових виборів вони можуть втратити цю перевагу, а партія чинного президента навпаки набере більшу кількість голосів. І саме тому зараз під будь-яким приводом Додон буде намагатися якраз ставити під сумнів, ну, унеможливлювати фактично проведення цих дочергових парламентських виборів, тому що тими аргументами, які він зараз апелює, це якраз скоріше ми можемо визначати стратегію затягування процесу. Тобто потрібно там дати на рецензію Раді Європи конституційність цих положень, підходів, потім зважити на наявність у бюджеті достатніх коштів на проведення цих позачергових виборів, створити спільну парламентсько-президентську комісію з планування стратегії виходу України з соціально-економічної кризи. Тобто всі ці ініціативи, вони самі по собі мають сенс, але в сукупності, і якщо вони походять від колишнього президента Додона, зважаючи на той фактор, що я вам сказала, що були очікування, що проросійські сили будуть брати реванш, але не було зрозуміло, який спосіб. Ми зараз кваліфікуємо ті ініціативи якраз як те, що спрямовано на посилення внутрішньополітичної кризи, фактично унеможливлення для чинного президента його команди проведення тих реформ, які вона намагалася робити, і проєвропейську реалізацію проєвропейського курсу. Тому тактика вона пана Додона зрозуміла. Він не дуже бажає цих позачергових парламентських виборів, оскільки за результатами може втратити ту перевагу місць у парламенті, які вони зараз користуються. Юлія, дякую вам за розмову і за аналіз ситуації. Юлія Осмоловська, дипломатка, з нами була на прямому зв'язку. Спілкувалися про наступне. Додон звинуватив Санду в дестабілізації та видає, що не проти дострокових виборів. Чи відбудуться вони, вирішиться вже зовсім незабаром. Ми чекаємо новин від сусідів.